Тим часом наші армійці ніколи не припиняють вчитися. Тренуються навіть прямісінько біля передової. Сьогодні наш Володимир Михайлов спостерігав, як українські танки відганяють знахабнілих росіян. Тут танки, авіація і командувач об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв. Слава Україні! Героям слава! Всіх вітаю! За 30 кілометрів від передової в Донецькій області на очах у командування розгортається блискавичний сценарій. Українські танки відганяють російські підрозділи, які прорвали передню лінію оборони. Поки одні висуваються у розвідку, інші із закритих вогневих позицій їх прикривають, працюючи як артилерія. З неба танкістів підтримують бойові гелікоптери. На полі бою починаються танкові дуелі. У боях ворогу вдається підбити один з українських танків. Валентин, бачу, що вас танк підбили? Так. Як так сталося? Ну, прикривав відхід взводу і підбили мій танк. Найважче в цій ситуації, мабуть, дождатися допомоги. Допомоги Валентин дочекався. Пошкоджений танк під прикриттям димової завіси евакуюють з поля бою. Попри пошкодження, танк ще й відстрілюється. Пострілами керує 21-річний навідник Михайло. Воно ж коли бахкає, бухаєш, закладає 100%. Ні. Як так? Благодаря шумофону. Ситуація, в якій були хлопці на навчаннях, опинявся в реальних боях за Донецький аеропорт герой України кіборг Євген Межевікін. Була підбита ПТУРом. Під час евакуації ми вели вогонь з гармати і кулемета. Троси не порвались, машини витримали, викатались, відремонтували і одразу пішли в бій. І хоча ворог розбитий, а навчання максимально наближені до бойових, танкісти зізнаються. Всім по-другому в реальних боях. Діло в тому, що тут людина знає, що тут в ответку немає стрільби. А там уж зовсім по-другому. Там не боїться, там гуляє адреналін. Там страху немає. Коли ти бой пройшов, ти вижив, ти назад уходиш, тоді вже починається іменно задумуєшся, про сім'ю думаєш. Володимир Михайлов, Артур Торович, Микола Назаров. Факти. ICTV.